Термін декомунізація стосується усієї України. І Галичина далеко не менше травмована комуністичним періодом, ніж схід України. Дуже часто ми просто забуваємо, що совок є всюди. В тім числі процвітає він в Галичині. Ми все ще не довіряємо свободі людини, яка може породжувати величезний плюралізм позицій. Ми все ще відраховуємо, ми маємо одне лекало і прикладаємо його до різних життєвих ситуацій і тільки хочемо одну ідеологію замінити іншою ідеологією. Всі ви прекрасно знаєте, що тут же на цій Лисєвій площі, де стоїть монумент пам'ятник Леніну під час однодобового політичного страйку шахтарів міста Чорнограда, демонтувати в місті Чорнограді пам'ятник, і вимоги, в тому числі відносно пам'ятника Леніну, були підтримані. Нам смерть не страшна, табори і тюрми, без волі нам щастя немає. У нас є два колективи, які, вік яких досить солідний. Це є Чита Нескорені, співоча і хор «Жива пам'ять». Ну, це полюси нашого суспільства. Постійні опоненти, непримиримі в спорах, в своїх поглядах. І одні, і другі мають свою аудиторію. Та ж сама «Жива пам'ять» і ті ж самі «Нескорені». Ну, це ж дуже поважний вік. І хочеться сказати, ну, вже все, вже відвоювали. Насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся творчістю, насолоджуйтесь тим, що ви робите. Ну, тебе перехочется. И все, и точка. Нам бежите. Вы трошечки не дотягиваете, так манюсенько. Так, еще раз. Так, зрозуміли. Ось цей момент, коли я ходила в хор в молодості. Ось це вся моя прекрасна життя. По телевізору мене знімали, а знаєш, як тоді було страшно, в Донецьк повезли, поставили мене перед цим, а камера ось таку от прямо мені в лицо. Я переживаю, ужас, світить. Эти фары эти светят в глаза, боже. Как вот это началась перестройка, как началась свободная Украина, и начались бомжи. Сьогодні день вишиванки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Христос Воскрес! Слава Україні! 25 років незалежності була тільки влада за острів під одне, як набити кишені. Он живий! Он живий! Пряд з тобою! Знобувати, визволяти рідний край! І гарно вимовляти цю слово. Не що зубів немає і так далі, селікоз. То не дехто не має. Артист завжди є артист. Пісня лине в небо синє, переможно має вся. З'їхали. От сюди, дівчатки. Йдемо. Приймай гостей. Здравствуйте. Чувствуйте себе смело, не стесняйтесь.
не потрепанная «Русский вестник» есть газета? Ну, наверное, нету. А посмотри, может, я не сообразила взять, надо. Ладно, я завтра на хор принесу. Я, например, хотела бы, лично я, вот, я чтобы вернулась, то на время. Вы знаете, да? Мы жили при коммунизме, только мы этого не чувствовали. Ну, по чуть-чуть. Перед Пасхой я посеяла. Я вчера, ты подивись, что я посеяла. Моркву, буряк, шпарагівку, чеснок, фасоль, ще чого. А, морква я говорила. Ще щось. Сіла в купу. Слушай, что-то твоя красная лебеда переродилась на белую. Это, понимаешь, она сеялась прошлогодняя. Но так... она должна была быть красная, а она что-то цвет потеряла. Так что не надо красная, она не будет красная. А красная чего я не вижу, чтобы выторкнулась у тебя? Должна была быть и красная. Так что, а это белая. Если хотите, можете себе нарвать на салаты. Сьогодні 18 травня, день пам'яті про депортацію кримсько-татарського народу. Народ пережив це, вижив, і будемо надіятися. Крим німцям без бою здали в 42-му році. А де ж їх не було? Їх вже вивезли. Як вивезли? Їх вивозили у 46-му. 44-му. 44-му, 46-му. Два роки було. Кримсько-татарський народ, по-моєму, армії не мав. Була радянська армія. Кримсько-татарський армія. Предателів запустити немного було. Ні одна людина не має права робити геноцид над іншим народом. Цілий народ здав. Такого не може бути. Зрадники були і в російського народу, зрадники були і українського народу, зрадники були, очевидно, між татарами, я не знаю, поліцаїв було багато. Але цілий народ не можна вважати зрадником і не можна, я так вважаю, і не можна депортувати, і не можна знищувати. Навіть якщо їх вивозили, то їх розстрілювати і топити також не було права. І обзивати цілий народ фашистами також ніхто не має права. Я цілком випадково стала керівником хору. Тому що мій чоловік, він був засновником російської общини. І разом з тим він і в хорі був, в цьому жива пам'ять. І він попросив мене, щоб я його взяла, цей хор. Чим старші вони стають, і я бачу, що більше вони не так... Вони мене більше поважають, не дивлячись на те, що іноді в нас і не ми всі люди, ми багато в чому помиляємося. Життя дуже складне життя. Але все-таки я розумію, що треба і боротися, і все. Але в боротьбі не можна нищити все. Треба все-таки старатися будувати. Будувати. Україну треба будувати, а не боротися і нищити її. Під рідним прапором це правда свята, це гасло навести з любові. Під рідним прапором повстанські ряди відважно вперед виступають. Що правду зневажив, пощади не зли, бо месники різно карають. Під рідним прапором це правда свята, це гасло донести з любові. Я би вам показав, я вже в церкву віддав,
портрет Степана Бандери і два макети пам'ятників. Пам'ятник борцям за волю України і пам'ятник Степану Бандері. Я творю ескіз до оформлення. Буде виступати в нас молодість, такий ансамбль. Одного разу жінка одна в розмові все от каже, ну скажи мені, ти був коли-небудь в житті щасливим? А я зразу кажу, був. А коли? Кажу, коли молодий був. Чим більше ми забороняємо, тим більше спротив ми отримуємо. Я вважаю, що ми змінити їх не можемо і не маємо права. Ми, єдине, що нам залишилось, їх сприймати такими, якими вони є. Здравствуйте, наші уважаємі зрителі! Вас привітає хор Руської общини «Живая пам'ять». Низький вам поклон, дорогие ветераны Великой Отечественной войны. Я шлю тебе письмо из 45-го. Взгляни на снимок смерти, дорогой. О нем я вместе с нашими ребятами. Ты посмотри, какой я молодой. Спецкор газеты «Франковой» нас высмотрел и щелкнул рейкой, адрес взял с собой. А мы опять ушли туда, где выстрелы. И посмотри, какой я молодой. З чим вони можуть поборотися, чого вони хочуть уникнути, це зловити пам'ятник. Тобто це перша емоція, перший поштовх. Можливо, потім буде йти усвідомлення, що крім пам'ятника, треба ще дуже багато зробити. Встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. А вокруг весна, небо синего, солнце бьет глаза. Нежна листва.